П'ятниця, 25 серпня, теми дня в ЕТРІ ТВ. Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. Про ситуацію на фронті, у якій формі розпочнеться навчальний рік для студентів ЧНУ, та про чергове можливе замінування об'єктів у Чернівцях розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 548-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Малотокмачка очеретувати мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. Орієнтовні втрати російських загарбників минулої доби склали 470 окупантів, 3 танки, 10 бойових броньованих машин, 28 артилерійських систем. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Загинув за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині в останню дорогу провели ще одного героя. Солдатом Романом Кривеньким, воїном військової частини А-2582, попрощалися в селі Великий Кучурів. Вічна пам'ять та слава герою. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. За змішаною формою та у дві зміни. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича розповіли подробиці нового навчального року. Як проходитимуть пари у тих корпусах, де немає сховищ, та чи вистачить місця в укриттях вишу на всіх студентів, розповідаємо у сюжеті. Вже вдруге навчальний рік доведеться розпочати в умовах воєнного стану. Водночас в укриттях Чернівецького національного університету недостатньо місця, аби організувати для всіх студентів стаціонару очне навчання. Загалом же в ЧНУ налічується 12 сховищ, де одночасно можуть розмістити понад 4,5 тисяч осіб. Усі вони забезпечені необхідними умовами для перебування там студентів та викладацького складу у разі повітряної тривоги. В даному сховищі, де ми зараз знаходимося, одночасно можуть перебувати 340 осіб. Сховище має всі необхідні параметри, які дозволили облаштувати, і як найпростіше укриття, двері вбиті залізом, два виходи, вікна заставлені піском, шансовий інструмент, пожежне обладнання, система вентиляції природньої і примусової, система аварійного освітлення, коли відсутнє світло, включається автоматично, і протягом 4 годин ми маємо освітлення, яке працює незалежно від подачі електроенергії. А ще лавиці, стільці, запаси питної та технічної води, продуктів харчування, аптечки із засобами для надання першої невідкладної допомоги, інтернет та вбиральня. Таким чином ми маємо всі сховища облаштовані в центральних корпусах, у великих корпусах, де це була можливість. Пари проводитимуть у тих корпусах, де укриття знаходиться у межах 500 метрів від навчального закладу. Більшість студентів вчитимуться у центральному корпусі, оскільки тут можна прийняти найбільшу кількість людей – щонайменше 1400. За словами ректора, навчальний процес у ЧНУ розпочнеться за змішаною формою у дві зміни. Пріоритет в очній формі навчання надають початковим курсам. Заняття будуть проходити у дві зміни. Таким чином запустимо більшу кількість студентів на очне навчання. Перший, другий і майже весь третій курс стаціонару будуть вчитися очно, а частина студентів четвертого і шостого курсів, ті, які йдуть на випуск, залежно від спеціальності, залежно від факультету, хтось буде вчитися очно, а хтось дистанційно. Ну, мається на увазі наступне: якщо треба буде робити випускну роботу там чи лабораторні у лабораторіях, то треба їх запустити буде в корпуса.
Також ректор університету поділився датами початку та закінчення навчальних семестрів. Ми плануємо на усіх курсах, крім п'ятого курсу, як я вже сказав, розпочати з 1 вересня заняття. 10 субот будуть працювати за графіком, який ми склали. Одна субота за понеділок, друга за вівторок тощо. І якщо ми так будемо працювати, то на початок грудня ми виконаємо 15 тижнів аудиторних занять, так як визначають навчальні плани. А з 15 грудня по 3 січня буде сесія. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА. На Великій котельні вперше за 40 років експлуатації проводять капітальний ремонт котла, який забезпечує теплом понад 90 багатоповерхівок та 10 соціальних закладів. Йдеться не про чистку чи профілактику, а повний розбір та заміну технологічних вузлів. Це необхідно для того, щоб гарантувати безперебійну роботу котла та підвищити рівень тепловіддачі, і відповідно зменшення споживання енергоресурсів. У результаті капітального ремонту очікується економія газу до 15%. Три замінування протягом 3 днів. Вкотре у Чернівцях правоохоронці перевіряють анонімне повідомлення про можливе замінування об'єкту. Цього разу торгового центру «Проспект». Зокрема, вчора, 24 серпня, також повідомили про ймовірне замінування ТЦ «Формаркет», а 23 серпня – про можливу наявність вибухонебезпечних предметів в ТЦ «Депот». В обох випадках у результаті перевірки інформація не підтвердилась. Намагався ввести в Україну ліки наркотичної дії. Так, в автомобільному пункті пропуску Дяківці під час огляду автобуса група прикордонників Чернівецького загону та митників виявила незадекларовані медичні препарати. 41-річний українець перевозив майже 400 пігулок, понад 1200 капсул та 20 ампул, що містять наркотичні речовини. Після оформлення відповідних документів заборонені до перевезення через кордон медичні препарати було вилучено. Для них музика – це ліки. Діткам, які через повномасштабну війну були змушені приїхати до Чернівців, благодійна організація Voice for Ukraine подарувала музичні інструменти. Про те, як дитяча мрія стала реальністю, дивіться далі у сюжеті. Син Ксенії почав грати на флейті ще у Харкові. Тепер музичні заняття мають намір відновлювати і у Чернівцях. Адже музика допомагає відволіктись від подій, які довелось пережити, каже жінка. Про акцію ми дізналися, тому що прийшли сюди в СОС «Дитяче містечко», і нам запропонували взяти в ній участь, тому що дитина дуже талановита, він, не знаю, чи талановита, чи не талановита, але в нього дуже гарний слух, і він займається музикою. Ми займалися музикою до війни, почали в Харкові, потім в нас була, звісно, перерва, тому що ми не знали, куди там, що, як. І буквально кілька місяців, напевно, півроку ми займалися з викладачкою, займалися флейтою, тому що в нас є маленька флейта. А ось Дарина так і не встигла опанувати умріяний інструмент. Дівчина каже, через збройну агресію лишила гітару вдома на Донеччині. Я хотіла зайнятися і грати на гітарі, дуже хотіла. Мені подобалося, як вона звучить. Коли вони мені купили її, вона вже в мене появилась. Я хотіла вже вчитися починати, але я, на жаль, не встигла це зробити, бо почалась війна і ми поїхали з дому. Тож, аби повернути посмішку на обличчя малюків та здійснити їх мрії, відновити заняття музикою, благодійники подарували інструменти. Сьогодні ми привезли дуже багато інструментів, в які ходять синтезатори, повинна бути гітара, мікрофони. Тобто те, що діти втратили внаслідок війни. Ми намагаємось якось хоч трошки покрити, допомогти дітям пережити цю трагедію. Тож 10 діток з родин вимушено переміщених осіб, які приїхали до нашого краю, зможуть повернутися до занять музикою та грати на бажаних інструментах, зауважує Анна Бабенко. Наші дітки малювали малюнки саме того інструменту, який лишився в них вдома після того, як вони поїхали і оселилися в Чернівецькій області. Не всі родини спроможні купити новий інструмент, особливо якщо він коштує багато, наприклад, фортепіано, синтезатор, гітара тощо. І Voice for Ukraine відгукнув на наш запит, і для 10 діток індивідуально закупили ті інструменти, які їм потрібні. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Щасливі усмішки, безмежна радість та очі, наповнені вірою у чудеса. У Чернівцях відбувся благодійний захід «Буковинська мрія», під час якого ось уже 15 років добрі чарівники виконують найпотаємніші мрії дітей. На святі побувала і наша знімальна група. Для дітей важливо вірити у чудеса, особливо під час війни. У Чернівцях провели черговий благодійний захід «Буковинська мрія», де здійснювали найзаповітніші бажання найменших українців. Цього року писали листи діти із дитячих евакуйованих будинків, писали діти, які втратили батьків через війну, писали діти наших загиблих героїв, писали діти, які переїхали до нас із окупованих територій, які втратили все через війну. Благодійний захід проводять уже 15 років. І щоразу це було масштабне дійство з концертами та шоу для дітей, а також табором відпочинку. Однак через повномасштабне вторгнення довелося змінити формат свята з міркувань безпеки. Нам доводиться розподілити нашу «Буковинську мрію» на два етапи. Перший етап – ми вручаємо сьогодні подарунки, робимо свято для малечі, які живуть у місті Добра, в нашому шелтері, які знайшли тут прихисток. І наступний етап, другий етап, який йде паралельно, ми особисто відвідуємо кожного мрійника, їдемо до нього, вручаємо їм подарунки, вручаємо обов'язково нашу фірмову футболку, кепку, те, про що мріяла дитина, веземо гостинці, допомогу, аби дитина відчула, що її мрія дійсно важлива і навіть під час війни. Цьогоріч чарівники виконали бажання 400 мрійників, які написали щемливі листи з вірою в диво. Доєдналися до його творення і Тетяна Грешко з колегами. Вони допомогли забезпечити першачків рюкзаками та канцелярією. Коли читаєш по одному, а коли бачиш це діток, серце крається, тому що самі розуміємо, в який час зараз живемо. І для діток потрібно частіше створювати такі свята, тому що вони, ну, діти – наше майбутнє. Вони завжди повинні відчувати радість про те, що їм є про кого піклуватися і що вони не одні. Бажання дітей різноманітні, але кожне особливе, адже допомагає мрійникам знову повернутися у безтурботне дитинство, де ще не було повномасштабного вторгнення російських військ. Я дуже люблю малювати, і моя мрія – це стати художником. Я написала в своєму листі набір для малювання. Завжди в дитинстві я мріяла про пару років, вчилася на них кататися ще того літа. Хотіла, щоб ми їх купили, але нам не вистачало грошей. А зараз такий більш такий важкий час. Моя мрія – це велосипед. У мене був в Ізюмі мій велосипед, я його дуже сильно, ну, дуже любив. Він у мене хоч дуже часто виходив із строю, ламався, здувалася шина, але я все одно чинив, любив. І я з ним навіть, мені здається, що за ті полгода я прожив з ним все своє життя. Але, на жаль, не всі мрії можуть здійснити чарівники, навіть якщо дуже цього хочуть. Більшість листів, які читали цього року ми і наші чарівники, викликали сльози, тому що діти просять чарівника зробити диво і повернути батьків з полону, чи воскресити тата і передати йому вітання, чи побачити свою рідну школу, якої вже, на жаль, немає, зайти в клас, побачити друзів, яких вони не бачили від початку війни. І від цих мрій мороз по шкірі, тому що ти розумієш, якими дорослими стали наші діти і як змінюються їхні мрії. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня. ТВА. Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре!